БТР-4 на прізвиську «Ладья» вібрав у себе все найкраще сучасних бойових машин, запевняють фахівці. Від попередніх моделей техніки, що випускалися заводом Малишева, залишилася тільки броня. Нова електроніка, все нове, нове вооружение. В цій машині нове все. Ця машина відрізняється від старої повністю на всі 80%. 30-мм автоматична гармата, кулемет, гранатомет та протитанковий ракетний комплекс об'єднані у бойовий модуль. Їм керує всього один стрілок-наводчик. Потужний двигун дозволяє бронетранспортеру розвивати швидкість по трасі до 110, а у воді – до 10 км на годину. У машині передбачені місця для транспортування 10 бійців та 3 членів екіпажу. Є в БТРі і автономне опалення та кондиціонер. Ми все-таки зробили упор на забезпечення нормальної, комфортної роботи екіпажа. С обеспечением современных боевых свойств по вооружению, по защите, по подвижности. Нова українська бойова машина, запевняють її розробники, не поступається закордонним аналогом за технічними характеристиками. До того ж, її ціна вдвічі менше, ніж у машин схожого класу, близько мільйона доларів. Тому є стабільний попит на вироби харківських танкобудівників. За минулий рік підприємство сформувало портфель замовлень на 3 мільярди гривень. Тож на заводі зацікавлені якнайшвидше виконати старі контракти та взятися за нові. Партія практично готова до відгрузки. Чекаємо інспекцію іноземного заказника. На сегодня завод Малышева выполняет основную часть работы по сборке этих БТРов. То есть сегодня мы говорим, что БТР-4 – это серийное изделие производства завода Малышева, ну, естественно, КП ХКБМ имени Морозова. 62 БТР відправляються в Ірак у травні, і це друга партія. 26 машин вже за кордоном. А до кінця наступного року замовник отримає всі 420 бойових машин. Андрій Соловів, Сергій Перець, Харківське Ізвістя. БТРі і автономне опалення та кондиціонер. Ми все-таки зробили упор на забезпечення нормальної, комфортної роботи екіпажа з забезпеченням современных боевых свойств по вооружению, по защите, по подвижности. Нова українська бойова машина, запевняють її розробники, не поступається закордонним аналогом за технічними характеристиками. Нового заказчика. На сьогодні завод Малышева виконує основну частину роботи по зборці цих БТРів. Тобто сьогодні ми говоримо, що БТР-4 – це серійне ізделіє производства завода Малышева, ну, естественно, КП ХКБ. 70%. 30-мм автоматична гармата, кулемет, гранатомет та протитанковий ракетний комплекс об'єднані у бойовий модуль. Їм керує всього один стрілок-наводчик. Потужний двигун дозволяє бронетранспортеру розвивати швидкість по трасі до 110, а у воді – до 10 км на годину. У машині передбачені місця для транспортування 10 бійців та 3 членів екіпажу – ЄВДКами. До того ж, її ціна вдвічі менше, ніж у машин схожого класу – близько мільйона доларів. Тому є стабільний попит на вироби харківських танкобудівників. За минулий рік підприємство сформувало портфель замовлень на 3 мільярди гривень, тож на заводі зацікавлені якнайшвидше виконати старі контракти та взятися за нові. Партія практично готова до відгрузки, чекаємо інспекцію іноземного. БТР-4 на прізвиську «Ладья» вібрав у себе все найкраще сучасних бойових машин, запевняють фахівці. Від попередніх моделей техніки, що випускалися заводом Малишева, залишилася тільки броня. Нова электроника, все новое, новое вооружение. В этой машине новое все. Эта машина отличается от старой полностью на все 80%.